Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вже на гостьовому майданчику. У нас гостя Галина Чайковська, керівниця народного художнього колективу хореографічного ансамблю «Росинка», а також Юлія Круніч, режисер, завідувач художнім відділом Кіровоградського центру дитячої та юнацької творчості. Ми раді вітати. Доброго ранку. В цьому році ми знаємо, що «Росинка» відзначила 35 років, ювілей. І ви, як керівник цього колективу, отримали відзнаку виконавчого комітету міської ради Кропивницького за заслуги першого ступеня. Що для вас ця відзнака? Ну, це велике, звісно, велика нагорода. И не только это была визнака, была еще грамота расскажи. Верховной Рады и медаль за заслуги перед украинским народом. О. Да, и, ну, знаете, самое, это все здорово, и я очень благодарна людям, которые оценили мою работу. Но, конечно, самое главное для меня это, наверное, зритель. Который и родители, которые ведут к нам детей, которые доверяют нам эти души открытые, и которые и дети, которые нас любят, которые работают, которые не жалеют сил для того, чтобы показать нашу совместную работу. Вот, у нас значит, было два проекта, два спектакля маленьких детей, взрослых детей. Отработали мы вроде как неплохо. Да, я помню, когда вы да, спрашивали нас, задавали вопрос, как попасть на наш спектакль. Вот я тогда сказала, что волшебная сила телевидения. Так вот, у нас уже готовы диски, мы можем уже предоставить вашему телевидению. Очень просим, чтобы вы показали всем тем, кто не попал на наши спектакли. Ні, ну я потрапила. Да. Ну, я хочу сказати, дійсно, було дуже цікаво. Хочу відзначити той факт, той момент, що спектакль саме за участю дорослих дітей ви зробили таким чином, ніби мандрівка по всьому світу на літаку. Так, і я бачила навколосвітній спеціальний рейс. І дуже багато серед учасників вашого спектаклю, дітей, були випускники ваші, які вже не танцюють у вашому колективі, які танцюють деінде за кордоном, але вони знайшли час, як ви змогли всіх так зібрати. Я знаю, що вони ділилися своїм досвідом також, ви зробили таку колаборацію хореографічну. Як виникла така ідея і як ви спромоглися ось так всіх долучити, з'єднати в наш час, коли ми розуміємо, що робота, у всіх свої там справи і так далі. Чим ви керувалися? Ну, на самом деле, их было не так много выпускников, но были ребята, Вика Синица и Дима Галайко. И когда они отработали этот спектакль, мы сообразили, что они были участниками 20-летия ансамбля «Росинки», 25-летия, 30-летия и попали на 35. Тобто всі дати галочку. Да, да, да. Дивіться, у мене до вас таке питання. От дуже багато іменитих труп, наприклад, американських або європейських, вони говорять про те, що їхній секрет такого довголіття виховувати справжніх танцюристів, професійних і так далі, в американських колективах це перевага, що вони не гребують експериментами. В європейських, що вони притримуються класики і йдуть по окостенілих стандартах. А який у вас секрет? 35 років колективу. Це півжиття людського. Це наскільки велика така дата, як на мене. І завжди, якщо дивитися і перекальковувати людське життя, 35 років – це рубіж переломів, експериментів і випробування чогось нового. Наверное, ну, вот секрет в том, что как-то ко мне идут люди, или, может быть, я их притягиваю, или, может быть, они сами хотят со мной общаться. Любовью, напевно. Да, такие, которые... До детей.
которые ко мне прекрасно относятся. Вот я хочу просто Юлию Олеговну, потому что два этих проекта – это все-таки ее задумки. До Юли еще будут питания. Да. Ну и самое главное, я вам хочу сказать, что я во многом просила, вот у нас, вы помните, театр теней был. Это было настолько сложно. Это было так тяжело, тем более, что мы технично, в этом технически очень сложно. Мы никогда не работали так. И для меня было, она забирала у меня репетиции. Для меня, как знаете, для плохого студента, еще бы одну ночь, и тогда все сдам, да? Вот для меня каждая репетиция была просто на вес золота. И 2-3 репетиции у нас ничего не получается. Вообще ничего не получается. А потом вот как-то и она так настойчива. Ну, давайте, Галина Геннадьевна, ну, давайте, давайте. И такие действительно все получилось. И получилось здорово, и очень креативно. И необычно для вот Кировограда, скажем так. Вот, поэтому я очень благодарна вот Юлии Олеговне в первую очередь. Я очень благодарна Владимиру Алексеевичу Чайковскому, который это именно под этот проект он приобрел вот необычный этот экран, который создавал атмосферу той страны, куда мы летим. И ну, очень тяжелая была работа, и такая кропотливая работа мультимедийная. И очень много людей, которые вот те же выпускники, которые ребята приехали и помогали, помогали во всем. Вот. И как-то вот мне всегда везет. Мне везет на режиссеров. Вот. Мне везет вот на хороших людей, которые возле меня. Может, тому, що ви вірите в це і помічаєте це. Ну, дивіться, ви сказали, що придбали спеціальний екран, мультимедіа у вас там з'явилися. Вони були у вас, але я так розумію, ще більше навантаження з'явилося в вашому арсеналі. То я тепер розумію, що його треба використовувати у своїх постановках ще. Ми можемо розраховувати на те, що ми вже на Новий рік, наприклад, у ваших касках побачимо якісь неймовірно фантазійні мікс хореографії, мультимедіа, можливо, якась магія, поява, зникнення, щось таке. Ну, звичайно, плани є, але поки що про них рано говорити. Секрет. Так, а повертаючись до питання, хочу сказати, що, напевно, секрет успіху от зі сторони, тому що ми теж про себе не скаже ніколи. А мені хочеться відзначити, що це просто неймовірний талант і це любов до дітей. Просто діти обожнюють педагога Галину Євгенівну. Вона просто виховує їх. Не просто вони навчаються танцювати майстерно, а вони працюють над своїми душами. А не тільки над тілами. Дивіться, зараз ще до вас питання, потім до ваших. У нас дуже мало часу. Дивіться, коли запитали Вайн Ренса, відома письменниця американська, до речі, російського походження, що б було з вами, аби ви ніколи не писали романів? Вона за своє життя написала 35 романів, які стали всі бестселерами. Вона сказала, я б, мабуть, ніколи і не жила. А от в вашому випадку, якби так уявити хоча б на хвилину, щоб в вашому житті не було б танців, що б тоді було? Я би сказала так, як вона. Тобто, то танець – це та основна субстратність, яка присутня в вашому житті. Це дуже добре. От мені дуже класно, коли бачити людей, які займаються своєю справою. Це одразу видно. Тому що, коли є результат, є якісь великі здобутки, людина на своєму місці остаточна. До вас питання. Дивіться, режисура танцю, вона, в принципі, вона специфічна. Тому що це не режисура театральної постановки, де є вербальність, там, де є слова. А танець – це невербальний текст. І треба показати його таким чином, щоб людина, яка навіть знає якісь мінімальні рухи танцювальні, зрозуміла посил і мейнстрім тієї чи іншої постановки. А от в чому складність постановки танцю для вас? Тому що, безумовно, є речі, які просто неможливо передати. І іноді здається якусь тільки частину, хочеться зробити ще більше і більше і більше, але немає або часу, енергії і так далі. Для мене, я вам скажу, постановка танцю дуже легка. Чому? Тому що це роблю не я. Ось постановник, балетмейстер-постановник. Ну, а тобто, режисура? Моя, так, завдання і об'єднати все це ідею в ідею, так, зробити так, щоб це було, ну, зачепило душі, так, щоб це був посил.
Я правильно розумію? Тобто ви приходите на репетицію, наприклад, і говорите: Галина Євгенівна, так, давайте, покажіть, що у вас є. У мене є ідея, так. Або у вас є ідея, що у вас є ідея? По-різному відбувається. А може бути таке, я так придумала, ми ж будемо в театрі, хочу, щоб спускалися 5 чоловік з неба, а тут збоку, а Галина Євгенівна каже, та ні, ну як це спускатися, куди? Ну, бо бувають такі у вас розміжності все время? Так, і дуже часто з цього все починається. Спочатку ні, потім так, ну, 5 хвилин, а потім 10 хвилин, півгодини, і це вже все. Ми бачимо, як це відбувається. Я дуже часто відрицаю якісь моменти, ага. А потім до цього сама прихожу. Ну, потрібно созріти. Да. Ну, все ж таки, про режисуру. От, тому що, наприклад, коли є постановник і коли є режисер, це такі, як в театрі, да? Це своєрідні титани, які завжди будуть боротися за свою правоту. Ось цій боротьбі народиться істина. А часто буває, що ви сваритесь, і потім після цього виникає щось геніальне на сцені? Ну, от ми ж сказали, що почти все время. Почти все время. А до чого це доходить? От, наприклад, сварки, можна іноді так посваритися, що ніхто навіть і не замітить. А можна так посваритися, що... Ну, це так і є. Ну... Юля Олеговна очень тактичная, uh-huh. Она учитывает мой возраст, и она так спокойно ко мне подходит. Я, конечно, нервничаю, говорю, все отрицаю, нет, это не может быть, это я не сделаю. Все, ну а потом вот так все это рождается. Вот дивіться, знаєте, ще от говорили ми про американські школи, там про американські колективи, вони експериментують. А ви думали про якісь такі неймовірні експерименти, про які б, наприклад, навіть ніхто і не подумав, що ви так можете зробити? От навіть ніхто і не подумав. Не знаю, там, які речі можна зробити. Чи, ну, ще думали ви про таке, щоб перевернути з ніг на голову? Тому що, як я вже сказав, 35 років – це переломний момент. Треба щось спробувати нове, потужне, незвичне. Ну, от ми і спробували. Тобто, ми зробили незвичний проєкт. Це було щось карколомне, незвичне і не схоже на те, що було. Так, це був необичний. Це був необичний проєкт. Тоді, добре, дивіться, щоб поясніть мені, нашим глядачам, що це таке було, що воно було не схоже. Ну, Юлія Олеговна, говоріть. Ну, це був навколосвітній рейс спеціальний, в якому всі глядачі були пасажирами літака авіакомпанії «Росинка Airlines». Тобто, ми всі відправились у подорож і ну, от за допомогою співпраці з відеостудією «Таке кіно» от відбулося, мені здається, саме те, що нам хотілося, щоб глядачі поринули у цю атмосферу різних країн, культур і зрозуміли насправді, що світ прекрасен і він прекрасний тим, що в ньому всі люди такі різні, але те, що нас об'єднує, це, напевно, бажання миру. Нам хотілося все ж таки показати, що світ прекрасний без війни. Це була головна думка. Я зрозумів, так, це просто, я просто хоч маю там на увазі, про самі експерименти танцювальні. Не знаю, там, що можна видумати, ви ж краще знаєте бізнес. А це ми зможемо побачити на диску, світі. Там треба бачити просто. Ну, от якраз то, о чому ми говорили. Ми зробили театр теней. То, что у нас нет в программе и не было никогда, и уж не знаю, будет ли это очень сложно, и мы это попробовали и сделали. Это было очень сложно, но технически мы это все это выполнили, и на самом деле это очень украсило этот проект, и было очень необычно. То есть это был не просто, понимаете, для меня просто концерт, когда объявляют номера, идет один за другим номер, это неинтересно. Даже я, как бы вот хореограф с опытом, я могу посидеть, посмотреть 40 минут. И все, и на этом я начинаю уставать, я уже начинаю отвлекаться. А наши номера, хотя, вот опять же, я очень люблю сюжетные номера, здесь было очень много бессюжетных. То есть просто вот танец, который передает характер той страны, в которой ты находишься, там, костюм, и лексику, танцы и так далее. А вот, вот гениальность Юлии Олеговны в том, что это она все объединила в один сюжет. Был сюжет. Мы сначала летели, потом, возвращаясь в нашу страну, мы попадаем в Донецк. И попадаем под бомбежку. И нас спасает ангел-хранитель.
И мы говорим о том, что... Весна прийде на Украину. Вы знаете, на этом концерте была одна моя подруга, она все время ходит на мои концерты, и она мне сказала, хотя весне нашей уже, наверное, ну, где-то много лет, очень. Вот. И она сказала, я впервые увидела весну, и я поняла, о чем этот номер. Вот вы знаете, мне всегда очень важно, чтобы человек не просто созерцал, а чтобы он мыслил, когда он смотрит. Мы говорили, что да. Чтобы он мыслил. И вот увидев, видите, она посмотрела в какой раз, в 10-й, в 20-й, в 40-й раз весну, и она поняла, о чем этот номер. Что это не просто весна, а что это рождение жизни. Что это, да, возрождение. И так будет, я уверена, в нашей стране, что этот ангел, он уже где-то близко, и он спустится. И нам бы хотелось, чтобы этот ангел был, убрал войны и был мир на всей планете. Хочу вам сказати, знаєте, що... найкраще янгел-охоронець – це здоров'я розумом політики. От якщо вони у нас будуть, да, то буде янгел-охоронець завжди. А так, як вони трошки хворі на голод, то що? Це не образа, це просто констатація факту. Ми дякуємо вам за те, що ви дійсно прийшли, дякую, за те, що ви займаєтесь такою благородною справою, тому що говорили ми позашкільну освіту сьогодні. От ви також являєтесь цим великим субстратом позашкільної освіти, яка виховує дітей творче. Тому що якщо людина розвинена творче, то вона досягне усьому успіхом. Тому що, як правило, все базується на творчості, чим би ми не займалися. Дякуємо вам велике. Дякуємо вам. З вами побачимось. Дякую.